Якщо ти не хочеш з кимось спілкуватись, знай, ти виконуєш задуми диявола. Ти з ним заодно, бо ти йому не противишся. Ми повинні знати це. Господь нам сказав: розрушайте, розрушайте задуми диявола. Так от, не спілкуєшся, нема про що поговорити, диявол робить свою роботу. На тобі молитовники, на тобі чужі молитви читай, на тобі заучені віршики читай, но тільки не живе спілкування. Чиї це задуми, як не диявола. Господу, що ми маємо такий час благоприємний, що можемо навчатися і маємо Учителя, маємо Духа Святого. Все нам дарував Господь. І ми зараз навчаємось з вами, як же ж наша душа повинна молитися, що Отець хоче від нашої душі. Знаєте, що найбільше хоче Отець Небесний від нас? Відповідь. Спілкуватись з нами. Всього навсього. Він найбільше хоче спілкуватись з нами. Спілкування з нами для нього любе, миле, дороге його серцю. Ми створені для спілкування. Ви знаєте, як приємно. Вдома, коли ми можемо спілкуватися один з одним, коли ми спілкуємось з своїм чоловіком, як це приємно, коли ми спілкуємось зі своїми дітьми, це любо в нашому серцю. Спілкування це не сварки, це наша спільність. Що робить диявол? Наше завдання дітей Божих розрушати діла диявола, розрушати ту темряву. Знаєте, легко догадатись, що робить диявол. Він робить все, щоби нашкулити Отцю Небесному Богу, все, що проти Бога. Якщо отцю подобається спілкування, то що буде робити диявол? Нищите спілкування. Гляньте, як це зараз очевидно посилає образу в твою душу. Що та образа робить? Твоє спілкування або перетворюється у сварку, або ти так замикаєшся. Що вже й не спілкуєшся? Гляньте на той прогрес, який зараз ми бачимо. Що робить диявол? Ось вам айфончики всім. Ось вам комп'ютери всі. Тільки не спілкуйтесь. В будь-якому вигляді спілкування. Автовідповідач, натисніть на ту кнопку, на ту, роботи вже є. Тільки не живе спілкування з людьми. Спілкуйтеся з роботами. Це все дияво, це його задуми. Якщо ми не будемо спілкуватися в церкві, вдома, з рідними, з близькими, ой, я стомлений. Цілий день та робота, я хочу спокою. А от тобі на спокій, лже спокій. І ти втупився в цей телевізор і вже не спілкуєшся. Так от, ми таким чином ідемо з дияволом в одній дорозі, коли ми таке робимо. Якщо в нас пропало спілкування, якщо ти не хочеш з кимось спілкуватись, знай ти виконуєш задуми диявола, ти з ним заодно, бо ти йому не противишся. Ми повинні знати це. Господь нам сказав: розрушайте, розрушайте задуми диявола. Так от, не спілкуєшся, нема про що поговорити? Диявол робить свою роботу. Він її чітко робить. Отець Небесний хоче спілкуватись, молитви. На тобі молитовники, на тобі чужі молитви читай, на тобі заучені віршики читай. Но тільки не живе спілкування. Чиї це задуми, як не диявола. Люди настільки в ці молитовники втупилися, що вони думають, що це Біблії. Це діла диявола. І він дуже, знаєте, прогресує в цьому. Він чітко знає: якщо він відівчить нас від спілкування, гляньте на дітей. Вони не вміють спілкуватися. Вони як збираються разом діти, то їхні емоції, це все зашкалюють, вони не знають, що творити, але вони не спілкуються. В них вже немає звички спілкування. Бо і вдома з ними батьки не спілкуються. Це все на руку дияволу. Це його задуми. Тому що оцю небесному. Від нас потрібно одне спілкування, живе спілкування. ви знаєте, зараз я вам прочитаю вірш один. Ми його знаємо майже на пам'ять завжди. І питання буде звучати так: навіщо прийшов Ісус Христос на цю землю? Євангелія від Івана, 3 розділ, 16 вірш. Так бо бог полюбив світ, що дав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. За чим прийшов Ісус Христос на цю землю? Багато людей буде говорити, простити нам гріхи, забрати прокляття. Все це так. Але його основа за чим життя вічне нам дати. Розумієте? І тут диявол раз і підіпхав. Як я говорю життя вічне, і люди зразу думають безсмертя. Що не так хіба? Вони не поняття не мають, що це значить. Заради чого Ісус Христос прийшов на землю, щоб дати нам життя вічне. Це не безсмертя, тому що ми всі безсмертні, всі тільки де ми свою вічність проведемо. Отут питання, чи з Богом, чи з дияволом, але ми всі безсмертні. Життя вічне це не безсмертя. Що ж це таке життя вічне? Думаю, нам сьогодні Господь буде відкривати, що є життя вічне. Отож, Бог сотворив людей для чого? Для життя вічного. Та воно, гляньте, як на картинці. Ось вам Адам з Євою, ось вам рай. Ось вам Бог, який приходив в прохолоді дня, навіщо? Спілкуватися з ними. Ніяких турбот, здорові, щасливі, господарюють дав їм Господь землю, владарюйте. Вони чекали, коли приходить до них Бог, і щасливі бігли з ним спілкуватися. Що тут не зрозуміло, це є картина, якщо ви можете це уявити, життя вічного. Ми створені для життя вічного. Ось для такого життя. І приходить гріх до наших предків, до Адама і Єви. Знаєте, як цей гріх називається? Одне слово, непослух. Якщо я вам зараз задам запитання, тому що, знову ж таки, задуми диявола. Гріх цей називається непослух. Чи можемо ми згадати? Коли ми вперше не послухались наших батьків? Батьки, чи можете ви згадати, коли ваші діти вперше вас не послухали? Ви розумієте, непослух це гріх, через яке людство втратило ось це життя вічне, а ми ставимося. Ну, не послухали, ну, не слухають нас, діти, ну, не послух. Хто це робить, як не диявол? Диявол, він так вміє все замаскувати, щоб ми не приділяли цьому увагу. Недарма. Якщо ми своїх дітей не навчимо послуху, то оцей непослух, Слова Божого, до Слова Божого, до істини дуже швидко до них входить. Вони вас не слухали і Бога не будуть слухати. Наскільки важливо? Але йдемо далі. То що ж це є життя вічне? Ісус, розуміючи, що диявол нас буде путати, що диявол нас буде обманювати, дає чітко відповідь. У Євангелії? Чітко. Це не безсмертя. Що таке життя вічне? Ви знаєте, що от наскільки, коли ти читаєш Євангелію, коли говорить Ісус, ну настільки чітко Він говорить. Що, здається, ну як це можна дияволу так нас обманювати? Слухайте відповідь. Відповідь самого Ісуса. От якби ви його зараз запитали: Ісусе, ну що ж це таке життя вічне? Я хочу його мати? Нема проблем. Слухайте. Івана, 17 розділ, 3 вірш: відповідь Ісуса. Життя ж вічне, тере. Це те, щоб пізнали тебе, бо єдиного Бога. Щоб ми пізнали Бога, Отця, любов. Бог є любов. Ми маємо пізнати любов, наскільки Він нас любить. Якщо ти того не знаєш, ти не маєш життя вічно. Пізнали тебе, єдиного Бога, правдивого, правдивого, не того, що релігія нам пхає. Релігія пхає не того Бога, релігія пхає Бога караючого. А тут Бога правдивого та Ісуса Христа, що послав Ти Його. Оце є життя вічне. Чи ти пізнав Отця і сина? Як ти його пізнав? Що ти можеш про нього сказати? Які в твої відносини з ним? Знаєте, як я би могла пізнати Михайла? Якби я з ним не спілкувалась. Я згадую нашу першу зустріч, коли Михайло мене зустрів на зупинці трамвайні, я стояла з таким тяжким магнітофоном маяк, і трамваю не було. Я не знаю, але це, мабуть, було дуже добре, що трамваю не було. Бо ми спілкувались, спілкувались, ми йшли пішки додому. Бо ми спілкувались, ми пізнавали один одного. Як ви хочете пізнати Бога без живого спілкування з Ним? Ну, Це неможливо. Неможливо. Це неможливо замінити нічим. нічим. Якщо глянути на різні релігії, які є в тому світі, жодна. Релігія не пропонує живого спілкування з Богом. В релігії є правила, які ти маєш виконувати, і закони, яким ти маєш підчинятись. Но в тих релігій в них немає живого спілкування з Богом. Гляньте на перших християн. От перші християни, які, про яких ми читаємо в діяннях, які в них були відносини з Богом? Вони дійсно ходили з Богом, ходили з ним, вони спілкувалися з ним. Я читала свідчення про перших християн, яких кидали в ці. Арени, де голодні леви чекали, роздирали їх. І як вони, які є свідчення, що вони такі були усміхнені, тому що вони бачили самого Ісуса. І вони йшли просто до Нього. Вони не дивилися в смерть, Очі смерті. Вони дивилися в очі Ісуса. В них було з ним спілкування. Вони його знали, вони з ним спілкувалися, тому і страху в них не було. Що пише апостол Іван? Перше пісня апостола Івана, перший розділ, третій, 4 вірші, про спілкування. Що ми бачили і чули, каже Іван про, про себе і про апостолів? Проте ми звіщаємо вам, звіщаємо тим людям, щоб і ви мали спільність із нами. Ось в чому спільність, розумієте? О, навіщо церква? Що ми спілкуємось, ми звіщаємо про откровення, які ми отримали, а ви звіщаєте про ті откровення, які вже в вас є. Ось є з нами спільність. Церква це спілкування, це християнські зустрічі, на яких ми спілкуємось. Тоді в нас буде спільність. Церква це не один священник, а решта всі мовчить. Ні, це спільність, це спілкування. І далі апостол пише: спільність же наша, ось наша, нас, які прийняли Господа, спільність же наша з Отцем і Сином. Його Ісусом Христом. В чому наша спільність з ним? Ми з ним спіль... Дивіться, спілкування, спільність, один корінь. Розумієте, оце моя спільність. Я, я з ним спілкуюся. І що апостол далі пише? А це пишемо вам, щоб повна була ваша радість. Якщо ви не спілкуєтесь, з Оцем. З сестрами, з братами, радості вас немає повної. А коли нема повної радості, диявол найде, що туди запхати. І тоді ми пожинаємо від того, що не маємо повної радості. Відповідно, перша церква. Теологи порахували, що першим християнам потрібно було всього-навсього 30 років. Щоб рознести істину про Ісуса Христа. 30 років при тому, що не було отакого прогресу, як ми бачимо зараз. Але в них була спільність з Господом, з Отцем. Спілкування. Вони не покладалися на прогрес. Вони покладалися на Ісуса. Гляньте. Пилипче Филип, та він таку спільність мав з Ісусом, що Ісусові не було проблем, коли Він побачив десь там в іншому краї того скопця, який їхав і не міг розібратися в тому слові. Для Ісуса не було проблем взяти Пилипа, бо в нього була з ним спільність, і перенести туди до скопця. А потім перенести назад, де він потрібен був. Не було проблем ніяк. Висновок: чим тісніші наші взаємовідносини з Отцем і Господом нашим, тим швидше ми виконаємо волю Божу. Яка добра новина! Знаєте, от проповідуємо Євангелію, всі знають, Євангелія так, так, добра новина. І вже там ну, таке трохи релігійне закладуть, а от вам добра новина. Бог полюбив тебе, і Він хоче з тобою спілкуватись. Вся добра новина. Тому що ми створені для спілкування. І Він посилає Ісуса. Щоб прийшов Ісус і примирив нас з Отцем. Бо людина ніяк не могла прийняти покаяння. Настільки гріх війшов, і Той непослух війшов в Адамове серце, що вони сховалися від Бога там, в раю. І не хотіли спілкуватися з ним. А отець ішов: Він хотів їх пригорнути, бо він ж любов. Він хотів їх пригорнути до себе, але вони не могли прийняти того. І потрібен був Ісус, який силою своєї крові викупив нас з того гріха. Щоб ми прийняли Його жертву. Навіщо, прийнявши цю жертву, спілкувалися з отцем нашим, з батьком наш. Примирилися іншими словами. Просте слово? Знаєте, ну, в такому фізичному світі? Не раз ми говоримо свідчення. Як примиряється, свекруха з невісткою, батько, з сином? Як це примирення відбувається? Спілкуванням. Вони приходять і що? І спілкуються? Оце примирилися. Ну що тут незрозумілого? Ну настільки все зрозуміло, і настільки важко приходити до Отця і спілкуватись, згадаймо Ісуса. Ви знаєте, не раз як читаєш Євангелію і дивишся, як Ісус, гляньте п'ять тисяч народу, а якщо порахувати. Що там ще і діти були, і жінки, бо то були пораховані тільки чоловіки, то там, ну, скажімо, 10 тисяч народу. Ісус хоче їх нагодувати, тому що Він розуміє, що вони голодні, слухали Його, і Він не може їх так відпустити, бо Він розуміє, бо він теж у фізичному тілі. Я собі так думаю, ну, а ще крім того, Він. Дивиться і розуміє, що вони не можуть ту духовну сторону прийняти, що вони не можуть прийняти його ще за Господа, бо хочуть, О, будеш Царем Ізраїля, цілесне перемагає. Ісус на все це дивиться, цілий день пройшов. Далі Він посилає своїх учнів, щоб вони перепливли на другий бік по морю. І, здавалося, стомлений. Сідай в той човен з учнями, перепливай туди, а Він ні. Що йому бракує? Що Ісусові бракує? Спілкування з Отцем? Спілкування йому бракує, і Він їх відправляє, а сам іде. Щоб поспілкуватися з отцем. Я не знаю, не написано, про що він спілкується. Ну, я так просто в роздумах і думаю, як його це болить, що, що люди його не приймають за Господа, що вони далі пхаються тілесне. Його болить це. Його Бажання виконати волю отця. Йому потрібен отець, йому потрібно це спілкування. Відповідно, він не думає, як він перебереться через це море. Він не думає ні про що. Він спілкується, а отець знає, що йому треба бути там по тій стороні. Тому що там біснуватий за Даринського краю вже чекає, не що човен посередині моря. Ісус пішов по морю, що аж учні перелякались. Але Він не переживав, що мені то треба чи то, мені треба сідати в той човен. Він не проміняв спілкування з отцем. І сьогодні питання до нас. А на що ми міняємо, промінюємо спілкування, живе спілкування з отцем? Нехай це питання. Звучить до нас, коли ми в суїці, коли ми повністю віддаємося роботам, коли ми бігом біжимо, бо нам треба вже спати. Коли ми включимо тупо телевізор і втупимося туди. Невідомо чого там, очікуючи. А отець чекає. Він чекає, що прийде його донечка і буде чи син, і буде з ним спілкуватися.